Перед початком презентації директор національного заповідника Хортиця Максим Остапенко провів невеличку екскурсію музеєм історії запорозького козацтва для делегації на чолі з міністром культури України Олександром Ткаченком. Максим Остапенко розповів про експонати та наголосив на проблемах із будівлею музею, яка потребує реконструкції. Через аварійний стан музей закрили для відвідувачів у 2015 році. Отак от виглядають конструкції, може, зашкодили, але в такому стані далі вони вже не можуть експлуатуватися, тому що ці тотальні затікання. Також делегація побувала і на кургані Єдності України, що розташований поруч із музеєм. Штучний курган створили у 1970-х роках. На ньому нині встановлений флагшток України та хрест. Музей історії запорозького козацтва та курган Єдності планують реконструювати. Розробником проєкту реконструкції будівлі музею є архітектор-дизайнер Наталія Бабенко. Зазначили під час презентації проєкту відновлення об'єктів на території історико-культурного комплексу «Запорозька Січ». В рамках проєкту передбачається також будівництво доріжок, оглядового майданчику, благоустрій, озеленення території навколо музею та оновлення кургану. Курган біля музею буде зроблений, повністю облаштований пандусами і підйомниками, щоб кожна людина могла вільно туди піднятися. Буде облаштований оглядовий майданчик, буде реконструйовано флагшток, один з найвищих в Україні. І все це буде поєднано з майбутнім музеєм, який теж стане безбар'єрним. На жаль, те, що ви побачили, назвати музеєм не можна. Це фактично музей сталактитів. І тому наша мета виконати проєкт президента Зеленського. Це фактично його ініціатива з приводу Хортиці. І, безперечно, Хортиця в тому вигляді, як ми її собі бачимо після, безперечно, громадського обговорення, має стати окрасою великої реставрації. Я сподіваюся, що той приклад, який існує саме на Хортиці, він є прекрасним і унікальним, коли поєднано інтереси і громади, і влади центральної, і бізнесу відповідального. У нас немає іншого варіанту, ніж зробити цього року і курган, і музей, і козацьке коло, і продовжити цю роботу в подальшому, бо є плани з приводу човнів. Ми думаємо, що до 24 серпня ви це місце, яке ви зараз бачили в тому стані, не пізнаєте. Реконструкція фінансуватиметься з державного та місцевого бюджетів, а також із залученням коштів від приватного бізнесу, зазначив Олександр Ткаченко. В рамках великої реставрації зараз буде прийматися постанова, яка дозволить одразу фінансувати проект, пов'язаний з музеєм і козацьким колом, оскільки проектна документація вже є. Це і речі, пов'язані з інфраструктурою і іншими програмами, які робить Метінвест, і курган, в який вкладається місцева влада. Тобто це дійсно три джерела наповнення реконструкцією грошей. Відсоток держави один з найбільших. Точної суми загальної вартості реконструкції ані міністр, ані очільник обласної влади Олександр Старух не назвали. Також сьогодні був підписаний меморандум між Міністерством культури, Запорізькою обласною державною адміністрацією та публічним акціонерним товариством «Запоріжсталь» щодо консолідації зусиль в відродженні острова Хортиця. Цей документ визначає принципи і напрямки співпраці, а також взаємні наміри з питань туристичного, культурного, наукового, інфраструктурного розвитку острова Хортиця, зазначив Максим Остапенко. А підписання меморандуму, на його думку, це перші реальні кроки до відродження острова. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.